А от дайте, будь ласка, відповідь, які з сказаних груп препаратів впливають уже на пізню фазу запальної відповіді алергічного реніту? Дякую, шановні колеги. Тут у нас показники трошки, трошки не дуже, скажем так. Да? Оскільки, власне кажучи, якщо згадати ось оці фази, про які розказував Сергій Михайлович, да? перша фаза у нас є гістамінова відповідь. Друге, власне кажучи, алергічне запалення. Але ікотриєни впливають на метаболічний компонент ось запалення. Тому, шановні колеги, головним фактором, який визначає ефективність терапії і прогноз захворювання, є адекватність лікування саме ось цього алергічного запалення. І для цього є кортикостероїди, оскільки вони впливають практично на всі ланки алергічного запалення. І от коли ми говоримо про кортикостероїди або так звані гормональні препарати, ми також розуміємо, що вони не зменшують запалення просто так. Вони блокують рецептори, які знаходяться на клітинах, які приймають активну участь у формуванні цього запалення. І таким чином інгібують секрецію медіаторів і підсилюють апоптоз еозинофілів. Справа в тому, що еозинофілія, яка є у пацієнтів із алергічним ренітом, дуже мало зв'язана із продукцією самих еозинофілів. Одна особливість: вони набувають ознак безсмертя. І тому величезна кількість еозенофіліїв є і в крові, і в тканинах, тому що вони не елімінуються, порушується їхній апоптоз. І от, власне кажучи. Ефекти кортикостероїдів забезпечують якраз ось оці клінічні патогенетичні ефекти. І знову ж таки, ми згадуємо препарати першого покоління, це так звані натуральні препарати, гідрокортизон преднізолон. Прекрасні препарати врятували мільйони життів, але дуже коротко тривала дія. Вони миттєво всмоктуються через слизову оболонку в системний кровотік. Через слизуву оболонку носа приводять до швидкого виснаження наднирників, і, що найголовніше, вони дуже негативно впливають на Орган зору. І ось тут, шановні колеги, я звертаюся до тих, хто полюбляє робити бултушки із гідрокортизоном, або, тим більше, любить вводити гідрокортизон у нижню носову раковину. Миттєве всмоктування, а тим більше введення у е, товщу носової раковини приводить до швидкого попадання в кровотік, а тепер згадаємо кровотік голови. Частинки емульсії або сам препарат попадають у мережу кровообігу ока, сприяють утворенню емболів, мікроемболів. І таким чином пацієнт платить дуже дорогу ціну, коли у нього за рахунок ефемерного покращення носового дихання, він починає втрачати зір. Тому я вас закликаю, шановні колеги, забудьте про такий метод, який називається блокада носової раковини гормонами або використання цих гормонів для ендоназального використання. Синтетичні аналоги. Препарати другого покоління дексаметазон і дексон, у них вже немає тих негативів, які я, про які я щойно говорив, але знову ж таки миттєво попадають у системний кровотік і швидке виснаження наднирників. У них великі, ну, побічні прояви. І от коли ми візьмемо за основу молекулу дексаметазону, ви бачите 100% всмоктуваність, біодоступність 100%, у нього. Він прекрасний препарат, але він володіє великою кількістю негативних побічних ефектів. Тому було таке завдання, соціальне завдання синтезувати молекули, які мали б ті самі ефекти, але набагато гірші, набагато менші побічні прояви. І, от ви бачите, були синтезовані молекули бекламетазону і будусиніду, біодоступність набагато менша, але все рівно достатньо велика. Враховуючи необхідність тривалого лікування. І знову ж таки це не влаштовує. І от після цього, шановні колеги, керівництвом дії стала така крилата фраза знаменитого алерголога Мігінда. Він сказав: якщо ми з вами можемо місцево лікувати 50 грам хворого органу, то зовсім не елегантно лікувати решту 69 кг 750 г здорових тканин. Ну він, напевно, мав себе на увазі, бо якщо б це стосувалося мене, я би сказав 106,950. Тому, шановні колеги, це послужило підставою для синтезу нової молекули. Вона нагадує молекулу дексаметазону. Але у неї значно збільшилась молекулярна вага, і до неї додавалася ця фуруатна група. І ось оці хімічні характеристики забезпечили біодоступність менше 10% при збереженні того ефекту, який має дексаметазон. Тому сьогодні муметазона фуруат є основою базового лікування фактично всіх пацієнтів. І от коли ми візьмемо кортикостероїди, ми бачимо, що він перекриває практично всі компоненти і клінічні ефекти алергічного запалення. Мометазона фуруат чудово впливає на розміри глоткового мигдалика. І багато хто із наших колег використовує його для лікування аденоїдів. Шановні колеги, для лікування аденоїдів він не годиться. Він годиться для лікування алергічного назофарінгіту. І тоді реально аденоїди зменшуються, тому що в них зменшується алергічне запалення. Але коли ми візьмемо аденоїди без алергії, мометазона фурат на них не буде впливати. Оскільки лікування аденоїдів це є, ну, ну, немає показань у інструкції до використання препарату. І знову ж таки, я. Вам вертаюся до вас на коректність реклами, Може, багато хто дозволяє собі рекомендувати для лікування аденоїдів, це неправильно. Є алергійний назоферінгід, по старому він називався аденоїд, де він дає ось от таку ефективність. Але коли ми лікуємо просто аденоїди, толку від цього не буде. Ми тільки дискредитуємо препарат і себе особисто. Це саме стосується динаміки слухових труб. Функції слухових труб. Ми з вами знаємо про секреторний отит. Ми з вами знаємо про інші процеси, які, які часто зустрічаються у дітей. І от ось отака, такий вплив на динаміку функції слухових труб, вірніше дисфункції, він прослідковується тільки у пацієнтів, у яких є алергія. При інших варіантах секреторного отиту тут не буде ефекту. Тут не буде ефекту. І, от, власне кажучи, коли ми говоримо про топічні кортикостероїди, ми знаємо, що мометазона форуат оригінальна молекула, і яка була, на, на якій були проведені всі оці клінічні дослідження. Сьогодні у нас є генеричні молекули, які, ну, скажімо, не зв'язані із Оригінальною продукцією з оригінальним випуском. І ось отут вони дозволені, це дозволена практика використання генеричних молекул. Але, шановні колеги, доказова медицина це медицина, яка вимагає ну, гарантованої ефективності препарату. І от мометазона ФОРАТУ у вигляді фліксу проведені порівняльні дослідження. З оригінальним муметазона форуатом. І таким чином, ось цей графік відображає, що Флікс володіє всіма характеристиками оригінального муметазону форату. І таким чином він співставимий, і ми його можемо рекомендувати для використання у клінічній практиці. На сьогодні в Україні зареєстровано більше 10 молекул муметазона форуату. Але далеко не всі. Мають ось такі порівняльні дослідження. І тут, шановні колеги, це для вас дуже важливо. Коли ви використовуєте препарат недосліджений, ви отримали клінічний ефект, хорошо. А якщо ви не отримали клінічного ефекту, скажіть чому? Із-за того, що ви клінічно неправильно встановили діагноз, чи цей препарат не працює у цього пацієнта із-за того, що він не відповідає вимогам біоеквівалентності? Таким чином, коли ми говоримо про клінічний ефект, ми маємо на увазі з вами комбінацію антигістамінних кортикостероїдів або їхню окрему, ну, окремі варіанти. Да? І от така комбінація чи окреме використання не завжди задовольняє нас своєю ефективністю. Не завжди. І, власне кажучи, у рекомендаціях Арія пропонується так званий поетапний підхід. На першому етапі ми, відповідно до клінічного, ефекту, до клінічного діагнозу, призначаємо антигістамінні препарати і кортикостероїди або кортикостероїди, неважливо. І ми тут орієнтовані з вами на клінічний діагноз. І от коли ми з вами правильно встановили клінічний діагноз, ми з вами бачимо відповідь пацієнта на це лікування. А от коли у нас клінічний діагноз якийсь інший, значить пацієнт на це лікування не відповість. І нам потрібно переглядати цей діагноз. Да? Але якщо є адекватна відповідь пацієнта, діагноз алергічного реніту стає очевидним. Тому що лікування підтвердило цей діагноз, ми тоді вже з вами думаємо, чи додати, або яке лікування додати.